Наче грім серед ясного неба, онкологічні захворювання вбивають дедалі більше українців. До 2020 року хворих буде понад мільйон, а врятуватися в Україні вони фактично не можуть. І не тому, що наші медики не вміють долати недугу. Протоколи застарілі, у клініках не вистачає ліків, а купувати самому – це тисячі євро. Та головне, в нас неможлива пересадка від нерідного донора, того ж кісткового мозку. Це і штовхає українців їхати лікуватися за кордон за шалені гроші. Наші колеги з Радіо Свобода відвідали одну з клінік Іспанії. Пересадка кісткового мозку для людей з захворюваннями крові та деякими видами онкології – чи не єдиний шанс на одужання. Та далеко не всі країни світу є членами Всесвітнього банку донорів. І не скрізь дозволена трансплантація від неродинного донора. Тому в Іспанію їдуть звідусіль. Спочатку я навіть не знала, що хвора. Я тоді навчалася в університеті і почала дуже сильно втомлюватися. Тоді в мене був сильний стрес, екзамени. Я подумала, що саме через це погано почуваюся. Але потім виявилося, що це лімфома Ходжкіна. Суарлі з Венесуели. Зараз їй 26, захворіла 4 роки тому. Вдома їй намагалися допомогти пігулками і крапельницями. Але лімфома Ходжкіна – злоякісне захворювання, яке потребує пересадки кісткового мозку. У Венесуелі таких операцій не роблять. Я дуже злякалася. Починаєш думати, що ти цього не переживеш. Важко чути слова «онкологія», «гематологія», «лімфома». Перше, що думаєш, що це щось дуже важке. Ще кількадесят років тому пересадка кісткового мозку була можлива лише від ідентичного донора. Фактично, рятувати один одного могли хіба що близнюки. Та науковці зробили справжній прорив. Зараз тільки одна пара хромосом має бути ідентичною. Після пересадки пацієнтові вводиться спеціальний медикамент – хіміотерапія, яка запобігає відторгненню після трансплантації. Після такої операції є ризик не лише відторгнення. Загрозу може становити навіть безневинний вірус чи бактерія. Тому в реанімації ізольовані бокси. Навіть лікар просто так не зайде. Двері відкриються лише після ідентифікації працівника. А це станеться лише після того, як він помив руки спеціальним розчином. Лікарі горді, в них все автоматизоване. При цьому є автономне живлення. Якщо станеться якась надзвичайна ситуація, система самостійно вирішить проблему, активуючи систему інформації та оповіщення персоналу. Суарлі в реанімації була не більше, ніж вимагає протокол. І зараз її лікар, доктор Албаро, задоволений результатом. Вона приймала 6 місяців імуносупресори для того, щоб імунна система її матері не атакувала її власні клітини. Уже пройшов рік, і потреби в таких ліках немає. Всі витрати на лікування Суарлі взяла на себе Венесуела. Дівчині головне було не здаватися. Суарлі вже цього року планує продовжити навчання в університеті. А для її матері, яка, до речі, стала донором для доньки, головне, що її дитина здорова. Ірина Смірнова, Павло Холодов, Радіо Свобода для фактів.